Особи з числа внутрішньопереміщених, що мешкають нині у Смілянській громаді, змогли отримати гуманітарну допомогу від Червоного Хреста України. Майже 200 родин отримали продуктові набори. Набори засобів гігієни, ковдри та рюкзачки для дітей з іграшками. Це реальна підтримка від Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Адже у Смілі базується один з найбільших осередків внутрішньопереміщених осіб. І більшість цих людей не можуть впоратися самотужки з проблемами і викликами. Тож міська влада працює у тандемі з Черкаською районною військовою адміністрацією та благодійними організаціями, щоб допомогу отримав кожен із числа ВПО. Це вже не перший гуманітарний вантаж, який привозять у Смілу представники Червоного Хреста. Про подальші видачі гуманітарної допомоги вони будуть інформувати, щоб внутрішньопереміщені особи змогли заповнювати реєстраційну форму і швидко, без черг, отримувати все необхідне.